Кажуть, незалежність вимірюється роками, а мені здається, вона вимірюється миттями. Коли дитина босоніж іде рідною землею, коли вітер грається стрічками та кольорами української вишивки, коли над степом після дощу з'являється веселка. Ми хотіли зберегти саме ці миті, бо вони теж Україна, наша тиха, наша ніжна, наша незламна. Цей проект присвята 35-й річниці Незалежності України. З любов'ю для України, для наших дітей.